Володарський районний центр творчості дітей та юнацтва є творчою оселею фахівців, які завжди раді щирим друзям та молодим талантам. Тут допомагають дітям обрати заняття до душі, максимально розвинути здібності, цікаво і з користю провести свій вільний час та отримати знання, зокрема, з театрального та вокального мистецтв, хореографії, спортивно-туристичного напряму. У закладі до навчання гуртка залучаються діти сільської місцевості, діти з особливими освітніми потребами та девіантними проявами поведінки. Гуртковою роботою позашкільному закладі в цьому навчальному році було охоплено 644 дитини. Колектив Центру творчості створює всі необхідні умови для розвитку дитячих талантів, вирішення проблеми вільного часу дітей. Велику увагу керівники гуртків приділяють індивідуальній роботі з обдарованими та здібними дітьми. Тому їх вихованці є неодноразовими переможцями та призерами районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Але щоб діти відчували себе у стінах позашкільного закладу комфортно та затишно, для цього насамперед потрібно створити всі необхідні умови. Завершився навчальний рік. Усі заклади району розпочали ремонтні роботи. Проаналізувавши ситуацію, яка на сьогодні склалася у центрі творчості, то самотужки підготувати заклад до початку навчального року згідно із санітарними вимогами та нормами працівники закладу просто не можуть. На сьогодні потрібні значні кошти для проведення капітального ремонту закладу, адже щороку проводилися лише косметичні ремонти. Негайно потрібно відремонтувати ганок, який знаходиться в аварійному стані. Виникла велика потреба в заміні вікон, яким понад 40 років. Потребує заміни система опалення та перекриття даху. Приміщення Центру творчості через хронічне недофінансування стало практично непридатним для його цільового використання надалі. Адже саме приміщення введено в експлуатацію в 1872 році. Останній капітальний ремонт був проведений у 1976 році. З проханням про фінансову допомогу на поточний ремонт приміщення директор Центру творчості Петро Братченко сьогодні звертається до всіх керівників сільськогосподарських підприємств району, приватних підприємців, депутатів усіх рівнів, до керівників благодійних фондів «Нова Володарщина» та «Оберіг Володарщини» з проханням допомогти вирішити на сьогодні болюче питання для дитячого закладу. Часи зараз не найкращі, але вихованням дітей потрібно займатися у будь-якій ситуації, і умови для цього повинні бути відповідні, адже діти – це наше з вами майбутнє.